знаєте, яка треба бути звичайна академія. Вона все свідчує, і на жаль, що ми зробили таку скористу до культури. Вона не розна школа записала. Я зробив працювати з глобальним домачином, коли ми вирішили логістику всю остров Володарську. На примір енергії належимо 52-й сьогодні на нашу школу. Ово є заправо академія, яка є на рані нації різних років, вкроїть учениці нашої школи, приказати спли, поставити гігара, першого і свого оного, що платить школьський живот. Проти школьської години за школу з септември була є, свободно можемо речі, дякую добре. Наші учениці показали добрі результати на витанку, на освіті.